Представники громади Мукачева 15 січня завітали до приймальні міського голови, щоб вручити йому звернення проти будівництва міні-ГЕС на річці Латуриця. У нас із собою копії більше 1500 підписів мешканців Мукачева району до мера міста Мукачева. Значить, крім цих людей, ще 1500. Тобто це суттєво велика кількість, так? Тобто мав би мер прислухатися, хоча б зараз підійти і послухати, а що ці люди хочуть. Проте кабінет очільника міста виявився порожнім. У робочий час його на місці не було. Де він є зараз? Він поїхав на об'єкт. На який сам? За якою? У нас багато об'єктів зараз. Керуючий справами виконкому анонсував прес-конференцію. Проте раніше про неї не повідомляли. В середу 12:00 прес-конференція, будь ласка, прийдіть і отримайте відповіді на всі питання. За словами жінки, яка сиділа поруч з кабінетом мера, представників громади він бачив, але був змушений покинути приміщення міської ради. До речі, називати посаду, яку вона обіймає, відмовилась. А у вас яка посада? Яку посаду обіймаєте ви особисто? Безпосередньо? Так. Давайте запит. Має прізвище, що ви не знаєте. Що вас тут все так секретно? Мені треба надати запит інформаційний, щоб дізнатися, з ким я розмовляю. Після приймальні мера активісти вирушили до заступників. Проте на робочому місці їх також не було. Елементарно прийняти людей і почути їх – це є дуже велика проблема. Ну, я не знаю, як назвати це. Це ганьба. Таким станом речей люди обурені. Громадські організації зібралися, підготували звернення до обласного прокурора. Значить, сьогодні були в нього на прийомі, вручили йому це звернення. Значить, я можу сказати, що прокурор області дуже позитивно віднісся до нашої ініціативи і сказав, що буде всіма силами сприяти наведенню порядку у законодавчому полі міста Мукачева. Відвідати той об'єкт, на якому мер виконує свої обов'язки невідкладні. От. Але нам відмовилися назвати навіть його адресу, тобто нам не зрозуміло, де знаходиться мер в робочий час, чи він справді на роботі, чи не на роботі. Але та інформація, яку нам надали, вона наводить просто на погані думки. Ми просто підозрюємо те, що ніхто ніякі об'єкти не відвідував. Просто-напросто мер злякався громади і просто втік, як мала дитина. Ну, таке враження в нас склалося. Хочу сказати, що це громада так само має право знати, а окрім того, мати можливість знати ще думку незалежних фахівців, а не нав'язані думки незрозуміло яких структур. Нам відомо, що такі питання вже слухалися в певному колі, нам відомо, що це коло досить обмежене. Нам також відомо, що йдеться спекуляція, що мова йде за громадські слухання, які, власне, не відбулися. Я хочу свого лише зауважити, що історично це не перша спроба, коли громадська думка подається через технічні конструкції, сконструйовані нашою владою в даному місті Мукачеві. Чому міський голова Андрій Балога та інші представники міської ради уникають спілкування та зустрічей з громадою представникам ініціативної групи, невідомо. Про ситуацію, яка склалася довкола будівництва міні-ГЕС в Мукачеві, ми будемо повідомляти в наступних випусках новин.